Не до тих камер. Блін, що тут? Були трек? Але мене відкривай! Що так гарно постукав? Що не хочеш постукавку? Постукав, гарно постукав. Ні, ми хочемо поспілкуватися зараз на даний момент з виконавцями і представниками поліції. Ні, ні, будь ласка, ми хочемо поспілкуватися. Як ми це будемо робити, робити те, що можна далі там вивезти, і як це зробити? Дивіться, скільки ми під часу спинали? Ви тут у нас вийшло щось сказав, дивіться, ми мерзли від 50 до... Ні, мені треба було зв'язатися з архірем, я ж не приймаю рішення, я вам чітко вже це там... Але я вам чітко говорю, що і я не приймаю рішення. Ми все виконавчі, ми тут від 10-ї години стоїмо. Ви ж могли до нас так само прийти... Добре, але таке одне прохання, що всі речі, ікони, все виносять самі прохожання. Тобто ми їх вивозимо в міську раду, чи ви забираєте їх? Ну, зараз це буде прийнято рішення. Добре, вивозимо. Приймайте, ми можемо надати вам техніку людей, які могли б допомогти це. Для нас не принципово, щоб це було десь. Щось зламати, щось зламати. І зараз це питання вирішимо, дайте ми. Ну, але ми би просили трошки швидше, бо ми і ви нас розумієте. Ми від 10-ї години тут. Я вас розумію, ми від мене залежить. Ми, в принципі, один рік тут служимо. 31 рік. Нема більше церков, нема де більше містити. Два храми, найбільше, знаєте, мучать і вам кричить. Розумієте, я сьогодні вам скажу всім, дорогі брати і сестри, ви всі ходите до храму. Ви всі є віруючі, правильно? Всі ви є віруючі. Є ж католики. Чи ви атеїсти? Скажіть мені відкрито, ви є атеїсти? Ви всі віруючі, так. От бачите, то ви хочете церквою? Заходьте, знімайте купола, знімайте хрести. Це все буде на ваших сім'ях, на ваших дітях. Це все буде. Простіть мене, ну я вам кажу так, як я це бачу, як це ви робите. Тому що можна би було зараз підписати якийсь договір про те, щоб 2-3 дні дати спокійно віруючим людям, жителям міста Івано-Франківська, які проживають тим самим українцям, який мер заявляє, що він сильний, демократичний, там місто, то все. Я вам хочу сказати, після цього, я думаю, що це не називається демократичне місто, коли стільки людей.
жовтня. Почекайте, мені треба прийняти рішення з транспортом, почекайте. Там не поможе. Зміна Можете зайти, можете помолитися, не тільки втрубати, тут вам не стайняти. Зайдіть, поклоніться Богові, не це, тут не звіринець. Може, є такі ж поліція, щоб ми ще Бога не розуміли. Сюди, тепліше. Там просто холодно, ви кажете, що ви від сад його де не стоїте. Йдіть тут тепліше. Ходіть. Господи. Є прохання всіх засобів масової інформації. Дякую.
Марсіани зайшли чи ні? Ні. Ні? Сьогодні двері відкривали. Прохання не знімати. Прохання не знімати. Я хочу з Надією поговорити і... Будь ласка, покиньте засоби масової інформації, покиньте приміщення. Я не маю бажання, і це моя така вимога. На даний момент це моє таке прохання. Ви маєте право забороняти зйомку. Я не маю бажання. Маєте право забороняти зйомку. Я хочу, щоб люди хочуть заїхати своєму машину для того, щоб розвити цю законні речі. Зробіть, будь ласка. Але я бажаю, щоб всі вийшли зараз з цього приміщення, тому що будуть виносити речі. Дуже велике прохання. Ми виходимо, ми виходимо. Питання на кріляйне, хто будуть виносити. Хто не буде? Шкода людей. За скільки часу? Ну, вони вже готові виносити, але треба ще, щоб заїхати. Маєте терпіння. Але це все всі брати і сестри Божої помощі, це ви церкву ви виносите, самого Господа ви гоните. Такого в Україні ще не було. Ви це зробили. Дітей можна виганяти? Ага. Так? Це просто. Сказала, за серце взяла. Це християнські цінності, так? Просто те, що не належить тобі, правда? Це просто якісь. Звісно, тут мої друзі. В садик ходилися, діти ходили в садик, будуть ходити. Господні так дали, на 5 років в ронду були, як нормально кидають. Так не давали під дівтар, самі забули дівтар. Дали під дівтарки люди. Я не смішний, я бачив документи, я бачив на власні очі документи. Вам було хіба що хорошо? То всі ходили. Я вас прошу, я теж знаю багато влади і знаю. Добре, але зараз те, що ми лежимо дітям, треба їм повернути. Заберіть літак, заберіть літак. Для чого ви освячувалися то, що не належить вам? Це ж тому, що Господь ніколи не бере, то, що не належить кому. Ну як, забрати? Я все розумію, друзі, я все розумію. Він мене охороняє, і вас нехай також. Просто не розумієте наслідки, що просто не розумієте. Мені так ваша Дивіться, ну як людина могла освячувати щось, коли воно передавалося їй для інших цілей? Не мені, не вам судити, розумієте? Були люди, які договорилися, які запитання. Громада міста назад отримала своє майно. Громада міста хоче назад отримати своє майно. І вона правильно хоче. Вона правильно хоче. Ні, ну так, слухайте. Є духовні закони, які потім будуть діяти. Я вам вони не будуть діяти. Духовні закони ніколи не діють там, де є неправда. Так що ви помиляєтесь в цьому. Ви в цьому помиляєтесь. Розтачатися в разі його, добіжати до кінця його не навіщо. Я вам ще зараз дивлю, ще одну. Так. Заходь. Я можливо 30 років цій святині, коли дали 30 років. Ну, ви вже не знімалися? Тут дуже багато приходять людей і приходило сюди. Але ви знаєте, приходять у внутрішній скруті, у біді. А так до Господа стежка лежить тепер через скорб де.
І тут багато дуже людей діставало допомогу. Всі прекрасно знали отця покійного Степана, знаєте всі. О, якась біда там внутрі. Щось стало, людина не може спати, не може їсти. Якась біда в сім'ї. Ну, яка от одержимість. Пішли, отець помолився, тут молебен відслужили. Посповідались, причастилися, і людина ставала така, яка була, покаялася, при місці покаяння, знаєте, принести покаяння, бо грішимо всі. Ворота відкриті. О, всі грішимо. Яка спеціальна собиття, яка там. Храм попечатати, навіть навіть не зради. А там вже такі наростить, вона не буде тими самими, як кажуть, внуками Леніна, що приходили, знаєте, з револьверами, релігії нема, Бога нема, всі хрести ламалися. Потім з них знаємо, що з ними стало. З Богом воювати – прийма одна справа. Бог поругає мені, не Бога. Вони тут до Господа прийшли, молились, яке з Бога робили? Ми почали за здрав'я, він за упокой. З покаянням треба робити, з крапом Божим Богом. Буває і печерка, буває і плакати, буває і плакати. Я що не по-розумно маю, що від вас. Буває, що не хистить. Слава Слава, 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 Це наша комунальна власність, ми прийшли, дивимося. Вам дали 3 гектари земельної ділянки, ви побудували церкву, ви мали в той час, коли ви там побудували, ви мали виселитись з комунального приміщення. Всі зафіксовані документації. Ви сюди програли? Ви сюди програли? До побачення. Будьте здорові. Все. Вам же ж мирно. Мені шкода вас, коли ви ходите в церкву не українську. Єдине, що мені вас шкода. Дивися, в юридичну назву. Українська православна. Ви можете хоч назватися китайською. То християн не мав служити, бо вмирали. Зайдіть, будь ласка, у храму. Поки це крам, винесемо пристіл, чи не будете заходити? Ви на мене напали. На вас ніхто не напав. Я зайшов подивитися, що ви розпалюєте між конфесійними. Я не розпалюю, абсолютно ви розпалюєте. Ви розпалюєте. Ви виселяєте звідси громаду, насильну громаду, виселяєте без ніяких взагалі на то фіксованих попередження. Ви говорите по завченій фразі, потрібно сказати. Ви не можете навіть назвати номера актів відносно тих 90-х років, про які ви говорите. Та людина, з якою ви говорили про акти, вийшла. Та людина, яка говорила про акти, вийшла. Ви зараз просто... Я не знаю, чому вона вийшла. Чому? Звідки я можу бути? Я просто зайшов подивитися, а на мене напало. Хто вас чим напало? Ти високий спілкувався. Я не хочу щось цикати, кричати на мене. Дивіться, ви... Демонтуєте храм. Я не демонтую храм, ви демонтуєте храм. Ваші люди зараз демонтують храм. Дивіться, духовно, це обов'язково. Обов'язково відобразиться на кожному, хто це має причетність до цього. Ви можете заглянути в історію. Тому, хто спілкував Україну. Напад Росії на Україну теж. А ми тут? Хто за них говорив? Ми хто? Ми тут українці, патріоти. Причому тут взагалі? Знаєш, у мене товариш такий підполковник. Не тикай мені, я з вами спілкуватись не збираюсь. Ви знаєте, що у мене товариш підполковник. КГБ? Ні, Олександр, який загинув в АТО.
якого я благословив, цілий отряд, 60 чоловік, 60 хлопів прикрив і вийшов. І це фото, і відео зафіксоване. І ми співпрацюємо з армією, не треба до нас наговорювати, що ми не патріоти України і так далі. І молимося за українську державу і за українську армію. І тут є найпроукраїнська парафія. І тут вона народилася. І ви не туди стріляєте, а бонусів за це ніхто мати. А дивіться, демонтуйте спочатку про російські бізнеса, Сбербанк. Чому ви взагалі причепилися до українців, християн, які моляться тут? Чому? Ви до мене причепили, я просто зайшов подивитися. Ви хто, ви християни чи ви мусульмани? Я християнин. А ми хто, християни? Я не знаю. Знаєте? А на ікону що пише? Я не знаю, може... Ви вороги ваші? Я не... Ми вороги ваші? Я ж звідки знаю хто. Ви ж християни, там більшість християни. Ми ж вороги наші. Ми вороги ваші. Ми вороги, так? Я вас ще раз бачу. На іконі написано, да любіть врагов своїх. Це не кімо. Любіть ворогів своїх. Любіть ворогів своїх. На церковно-слов'янській мові. На церковно-слов'янській мові. Церковно? Це російська. Слов'яни, російська мова? Ні, слов'яни, мова мовою різниця. Ви не знаєте, добре і спої, не тільки в Україні. Ви є суддою виконавець? Ні, я зрозумів, ні. Чи що? Ні, я зайшов подивитися. Паска, у нас є домовленість, що зараз люди мають... Добре, та я не маю про що проти, я ж не заважаю. Добре, без проблем. Дайте спокійно людям. Я ж ні, я ж не нападаю собі на мене. Почав тебе спогати? І втік! І втік! Я вже думав, що мене досить солодко. Вона забирається. Я не знаю.
Це що, Вікторія? Так.